Оля, членам братья українці, усміхнеться доля. Згинуть наші ворожинки, як роса на сонці. Запанує їм, браття, у своїй сторонці. Не вимикаємо ліхтарики. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! А ще перед тим, як в нас буде зараз хвилини молитви, я хотіла сказати, що дуже бажаю всім, хто зараз дивляться онлайн-трансляцію, відчути те, що відчуваю зараз я з цієї сцени. Більш дорогої сцени для мене в житті ще не було. Чому? Я стою і просто по своїй волі, як хочу, і говорю, і співаю, чи я, що я роблю, бо це просто моя свобода, абсолютна свобода. Біля мене дуже багато людей, простих, може я перший раз їх бачу, але вони для мене рідні, так би я все життя з вами прожила. І я спокійна, бо мене оберігають гарні мужні хлопці на барикадах. А ще я відчуваю, що зараз всі телефонують і пишуть смски, нас підтримують. А ще я відчуваю, що дуже багато людей сюди їдуть. А ще я відчуваю, що нас буде дуже-дуже тут багато, мільйони. І ще я відчуваю і точно знаю, що ми переможемо. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Ні, як хочете мені зробити приємне, ніколи не говоріть тут на Майдані моє ім'я. Бо ми домовилися, що Майдан не має ніколи розуміти. Добре? Все. Це наша делікатність з вами. Ми всі тут разом, але дуже вам дякую, чесно, дуже. Я від щирого серця все це роблю. Все, це не героїзм. Те саме, що і ви. Ви такі самі молодці. Молодці! Молодці! Дякую дуже. Колись у одного старого чоловіка запитали, чи має він ворогів. Він сказав ні. Я їх всіх пережив. Колись у одного потужного генерала запитали, чи має він ворогів. Він сказав ні. Я їх всіх переміг. Колись у одного мудреця запитали, чи має він ворогів. Він сказав ні. Ти їх пережив? Ні. Ти, можливо, їх переміг силою? Ні. Я своїх ворогів зробив друзями. Я би хотів, щоб ми помолилися разом з вами за тих, хто планує у своєму житті, чи хоче, чи прагне заподіяти нам зло.
помолитися за тих, хто в цю мить, можливо, думає погане про людей, які стоять на майданах нашої держави і по цілому світі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Мені передали таку інформацію. Просимо жителі Головеччини, які не змогли приїхати на Майдан, так як голова адміністрації дав команду райвідділу МВС на місто Київ не випускати. Ми приїхали своїм авто, щоб підтримати народ України. От. Отак. Значить, ви тут з нами. Нічого страшного, що вас не випускали. Ви все рівно з нами. Тепер написали пропозиції зі Львова. Після нашої перемоги попросити Беркут розібрати барикади, адже вони так цього прагнули. Я впевнена, що хлопці там прості, і вони це зроблять і допоможуть нашим розібрати барикади, познімають і покладуть. Я пропоную, щоб хлопці, знаєте як, не так, як в Таїланді, поскладали з себе все приладдя і поклали перед мітингувальниками. Дорогий Беркут, знаєте, як зробіть? Візьміть і поскладайте це біля адміністрації президента. Тепер. Пише така пропозиція. Україна до небес, скоро будемо в ЄС. Донецьк з вами. Що скажемо таке Донецьку? Україна до небес, скоро будемо в ЄС. Запам'ятали? Поїхав 3-4. І ще раз так, щоб чітко було зрозуміло слова. 3-4. Все. Донецьк щасливий, що ми їм таке прочитали. Пише, Болгарія з вами, тримайтесь, у понеділок приїду підтримати. Все. Це багато-багато українців, всі, хто роз'їхалися по своїм справам, вони терміново вилітають і повертаються сюди. Моє серце на Майдані, слава Україні, Венеція з вами, щохвилини. Так. Якщо не вірите, можна читати телефони, з яких це приходить. Кременчук з вами, слава Україні. Кременчук, ви з нами де? По телевізору чи на Майдані? Ми хочемо, щоб ви були з нами на Майдані. Так. І я хочу запросити на цю сцену дуже гарного співака, який дуже багато вже з нами тут. Це вас, так. Пан Теодор Кукурудза. Який він вам зараз створить настрій, ви собі не уявляєте. Але ви вже тепер маєте і таке, і вишиванку, і шкіру. Добре. Все. Всі вітають Теодора Кукурудза. Дуже з хорошою музикою. Слава Україні! Народ збирається, тому що народ зібрався на Майдані. Разом співаємо! Свободи!
козацтво за собою веде. За Україну, зрозумів, радий тебе буду бачити, але краще приїзди в неділю. В неділю ти тут будеш потрібний. Грається, пісня співається і відступається всяка біда. Народ єднається і обирається, гетьман єдиний на многі літа. Хоч нелегко збагнути єдності суть, та всі хочем відчути нашу спільну могуть. Народ збирається, пісня співається і відступається всяка біда. Народ єднається і обирається, гетьман єдиний на многі літа. Ваші оплески всьому народу України, який мужньо стоїть на всіх майданах. І на небі радіють боги наші роди, що нащадки вже вміють вірний шлях віднайти. Народ збирається, пісня співається і відступається всяка біда. Народ єднається і обирається, гетьман єдиний на ноги літа. Пісня співається і відступається всяка біда. Народ єднається і обирається, гетьман єдиний на многі літа. Розбирається, пісня співається і відступається всяка біда. Народ єднається і обирається, гетьман єдиний на многі літа. Дякую, Майдан. Ми всі тримаємо наш національний стяг. Під України знамено. Всі ставаємо, як одно. Росте дуб Маркіяна, ще Виговського Івана дуб стоїть, ще в Трипілі б'ють фонтани українства із всіх століть. Ще під крону свою кличе Хмельницького липа на раду, і Кривок дух нам зичить від чужинців забрати владу.